Загартовані війною, таку назву мав спільний похід військовослужбовців Збройних сил України, а також держав-учасниць Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Об'єднавшись усі разом, вони підкорили найвищу точку України – гору Говарлу. 16 лютого після спуску зустрілися в географічному центрі Європи. Враження від сходу на вершину – це просто неймовірно. Це я раджу кожному це зробити, але це дуже складно. Бо були такі етапи, де не то, що йти було складно, а навіть голову підняти, бо віяло і мило. В 2 метрах нічого видно не було. Просто все біле. Кілька годин у супроводі рятувальників та досвідчених провідників тривав підйом на Говарлу. Службовці кажуть, неабияк ускладнювали похід погодні умови. Але підсумовують, емоції того варті. Знаковим було те, що саме в цьому поході приймали участь представники країн НАТО. І таким чином ми показали всьому світу про те, що у нас є союзники, з котрими ми можемо долати будь-які перешкоди. Службовці НАТО кажуть, вражені красою Карпат і неодмінно хочуть повернутися сюди ще раз. Я дуже щасливий, що маю можливість перебувати тут. Я є представником спільної тренувальної групи України. Досвід сходження на Говарлу є дуже емоційним. Я дуже радий, що ми мали нагоду приєднатися до цієї групи. Дуже багато говорили, і, зокрема, багато про війну в Україні, де досі гинуть ваші бійці. Гора, я вам скажу, чудова. Це можливість тримати себе у хорошій спортивній формі. Ми у канадських збройних силах постійно підтримуємо фізичну форму. Робимо на цьому акценти. Звісно, сходження було непростим, але біля нас були сильні українці, і у нас все вийшло. Я представляю Литву. Що стосується самого підйому, я скажу вам, що він був дуже непоганим. Це була командна робота, і це головне. Хтось очікував, що буде важче, хтось легше. Я думаю, що такі заходи об'єднують Україну з іншими державами. Крім дорослих військових, підкорювала вершину і 10-річна майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка світу Ніколь Князєва. Мені було легко подиматися, я готувалась к этому мероприятию. Последних 700 метров до вершины, было немножко трудновато, но все равно я собралась и справилась. И я благодарю всех, кто еще со мной поднимался, американцев, представителей НАТО, там, Канады, Литвы за поддержку. Я очень рада, что мы вместе все поднялись. Повернулися усі з експедиції усміхнені та задоволені, а місто, де їх проводжали та зустрічали, готове прийняти ще раз. На протязі 3 днів Рахів приймав почесних гостей, учасників зимової міжнародної експедиції «Загартовані війною». Разом із військовослужбовцями Збройних сил України участь в зимовій експедиції брали військовослужбовці країн Північного альянсу. 25 чоловік вчора здійснило сходження на найвищу точку України – гору Говерла. На складних природно-кліматичних умовах покорили, і це не просто дійство, це є акція, яка показує міцність духу і єднання військовослужбовців Збройних сил України і військовослужбовців НАТО.